Керівництво КНП «Смілянська міська поліклініка» повідомили, що з червня у їх структурі виникнуть проблеми з виплатою заробітної плати. Тож звернулись до депутатів із проханням допомогти їм акумулювати певні кошти. Вони пропонують, щоб отриману орендну плату від тих об'єктів, які здаються в оренду, по методику 50% перерахують до місцевого бюджету, залишити в розпорядженні підприємства. Кількість об'єктів, які знаходяться, передаються в оренду, 14 об'єктів, на загальну площу 857 тисяч квадратних метрів. Дивіться, орендна плата у місяць орієнтовно становить 16 тисяч. Причини, чому поліклінічному закладу довелось вдатися до такого кроку, пояснила заступник міського голови Тетяна Карло. Стан оплати праці медичної галузі КМП і там катастрофічна ситуація. На сьогоднішній день вони травень місяць можуть закрити фонд заробітної плати, до кінця року їм не вистачає 7,5 мільйонів гривень на оплату праці. Вчора була КМП, ми спілкувалися, провели ретельний аналіз. Ретельний аналіз був проведений по результатам в березні місяці орієнтовний, але на той момент ще не були підписані угоди з НЗСУ. В зв'язку з тим, що зараз вже підписані угоди з НЗСУ, послуги, які будуть надаватися даною поліклінікою на цей рік, складає 800 тисяч в місяць. Фонд оплати більше 2 мільйонів, тому ось така заборгованість. Стоїть зараз ретельне питання вивчити. Ми займалися з поліклінікою Шевченко, з лікарнею, що робити з цими трьома КМП. Якщо лікарня на сьогоднішній день себе виживає і обслуговує, і достатньо фінансування, то 4 мільйони з половиною не вистачає на фонд заробітної плати по Шевченко і 6,5, ну, майже 7 мільйонів по Сімашку. Тобто 14 тисяч – це взагалі. Ну, але хоч щось треба робити, хоч якимсь чином акумулювати для того, щоб прийняти рішення. Це лише тимчасовий крок, визнає Тетяна Карло. Потрібно шукати більш вагомі шляхи, щоб медичні заклади Сміли не були дотаційними. Відділ охорони здоров'я пропонував свого часу, і це рішення, проєкт рішення висить у нас на сайті міської ради, об'єднати два КМП, дві поліклініки. Ну, якщо ми об'єднаємо дві поліклініки, то все рівно цього не буде ніякого зиску. В ним їх не вистачало, в одного 7 мільйонів, а в другого 4 мільйони. Ну, то разом не буде вистачати 11 мільйонів всього-навсього. Тому це не вихід з положення. Треба було робити це ще раніше. Ну, не зробили таке. Будемо рухатися далі, аналізувати. Зараз будемо думати разом із вами, шановні депутати. Зараз підключили аналітиків, вивчаємо нормативну базу для того, щоб не позлітали пакети, ліцензії, які ведуться на медичну галузь і на медичну практику, які отримали. Тому ось це вже проаналізували. Сьогодні були неодноразові розмови, консультуємося. Ну, будемо щось приймати, термінові рішення для того, щоб медичну галузь зберегти і для того, щоб якимсь чином закрити ось цю велику дірку в місцевому бюджеті. У місцевому бюджеті, на жаль, 11 мільйонів для покриття медичної галузі в нас немає. Медики не сиділи, склавши руки, також підкреслила профільний заступник. Пакетів з НСЗУ заключили більше, але ж фінансування за ними від цієї служби надходить в цьому році менше. Зараз ось така ситуація, аналізують свої всі послуги. Тому що навіть якщо проаналізувати пакети, які були отримані в минулому році, суми, вони на порядок нижчі. Наприклад, якщо взяти КМП «Стоматологічна поліклініка», при розширенні послуг стоматології, вони в минулому році в місяць отримували 128 тисяч, в цьому році вони отримали пакет, але він фінансується 52 тисячі всього-навсього. Але розширена послуга, тому ось така ситуація. Інші додаткові, ну, пакети? Надаткові є можливість, ми вивірніше на сесії в грудні місяці затвердили бюджет, і цим бюджетом на медичну галузь було виділено 5,5 мільйонів гривень з фонду розвитку для придбання обладнання. То я хочу сказати, що, якщо я не помиляюсь, в минулому році, наприклад, наша лікарня Сімашко, була укладено 8 договорів
чи 7, якщо, ну, не можу тут зараз, щоб не помилитися, знаєте, щоб інформація правдива пішла, було укладено, то в цьому році завдяки придбанню ось цих обладнання, да, послуги розширились, і вони отримали 10 пакетів. Якщо взяти поліклініку Сімашко, яка знаходиться, то у них в минулому році було 4 пакети, в цьому році 6 пакетів. Тобто збільшилася кількість пакетів, але вартість їх, вона менша, да, тому що, ну, і населення менше росте, і держава перекладає більшість на місцевий бюджет. Члени комісії після обговорення питання погодили винесення на сесію проекту рішення щодо розподілу орендної плати за оренду нерухомого майна, що перебуває на балансі КНП «Смілянська міська поліклініка». Далі керівництво міста буде ще детально вивчати питання оптимізації видатків у лікувальних закладах.